Сьогодні ми в Україні зустрічаємо президента Латвії, пана Левіса. Дуже дякую за те, що ви сьогодні тут, за вашу підтримку. Також зустрічаємо прем'єр-міністра нашої братської Польщі, прем'єр-міністра пана Моравецького. Дуже дякую вам, пане прем'єр-міністр. Сьогодні, що я можу сказати про ці країни? Я думаю, що тут слова зайві своїми вчинками. Спочатку повномасштабного вторгнення Росії на нашу землю. З нами були ці держави, ці лідери, і дійсно проявили свої абсолютні якості, як лідерів світового рівня, лідерів, які завжди будуть з Україною. Хоча при цьому я повинен, як громадянин України, сказати і подякувати, що з перших днів атак Російської Федерації, окупації, починаючи з Крима, з нами завжди була Латвія і Польща. Вони є представниками тих стабільних партнерів, які допомагають нам в різних напрямках. Абсолютно. Починаючи від гуманітарного характеру, своє тепле відношення вони продемонстрували 24-го числа для наших біженців, вимушено переміщених осіб, жінок, особливо дітей. Вони забезпечили високого рівня прихисток і фінансову підтримку, і тепло, і абсолютно людські, звичайні, нормальні обійми для наших сімей. Я за це дуже вдячен цим країнам. Так само і в напрямку посилення нашої армії на полі битві ці держави зробили максимум і продовжують робити. І демонструючи дійсно таку історичну підтримку для нашої держави. Сьогодні ми обговорили також питання фінансової підтримки. Я вдячен нашим партнерам за те, що вони просувають позицію України в Європейському Союзі, допомоги розблокування макрофінансової допомоги у розмірі першого етапу, у розмірі 5 мільярдів. Ми про це говорили сьогодні з прем'єр-міністром і так само говорили з паном президентом. І ця фінансова підтримка буде продовжуватись. Також я подякував лідерам дружніх держав за те, що вони зробили амбітні кроки щодо допомоги Україні, підтримки Україні в наданні нам статусу кандидата в члени Європейського Союзу. Ми будемо продовжувати працювати на цьому рівні і робити все, колеги, запевнили мене, робити все, щоб ми зі свого боку виконали свої зобов'язання, а вони зі свого боку зробили все, щоб в цьому році ми почали говорити, відкрили робочий діалог про майбутній конкретний вступ України в Європейський Союз. Я думаю, ви розумієте, чому ми зібралися саме тут, на цій алеї сміливих, сміливості, тому що саме тут з'являються імена тих лідерів, тих держав, які представляють саме ті народи, які з нами спочатку і до кінця. Хочу зазначити саме до переможного кінця, і завдяки їм кінець буде саме переможним для України і заради України. І тому я хотів би, щоб лідери цих держав, вони тут були, весь цей час до нас приїжджали ті, хто з нами з першого дня, як я вже сказав, до останнього. І тому я б хотів би сьогодні, щоб ми відкрили на алеї сміливих місце ще двом сміливим, і пану президенту Левісу, і це місце, це ознака і йому, і його народові за цю підтримку. Я б хотів би, щоб ми почали з паном президентом, якщо ви не проти. В перші дні війни прем'єр-міністр Моравецький був зі своїми колегами, нашими європейськими друзями, був в такий один, я вважаю, найскладнішим, коли віри в свою безпеку серед лідерів багатьох країн, скажу відверто, ще не було. Тут у нас з'явилась дуже така смілива команда, і я хотів би, щоб ми відкрили сьогодні це місце цій команді, серед яких шановний пан прем'єр-міністр Республіки Польща, пан Моравецький. You know, the 15th of March was very dangerous. It's a great honor for me and also on behalf of
Ми отримали вже підтримку і Латвії, і Польщі щодо санкційної політики. Проти агресії Російської Федерації ми сьогодні обговорили важливий аспект щодо візових обмежень для туристів з Російської Федерації в недружню, як вони кажуть, Європу. Мені здається, це абсолютно справедливе рішення. Ми сьогодні проговорювали про те, що ми повинні об'єднати і коло таких країн повинно розширюватися, щоб Росія відчувала ціну за цю війну. І так само ми сьогодні піднімали важливі енергетичні питання, енергетичні виклики. І тут ми зацікавлені, щоб Україна могла допомогти Польщі. І робимо все, щоб найближчим часом ми знайшли вихід із майбутніх енергетичних ризиків. Хочу подякувати ще раз Латвії і Польщі за вашу постійну підтримку. Слава Латвії, слава Польщі, слава Україні! Пане президенте, пане Володимире, перш за все, я хотів би подякувати за те, що ви зустріли тут нас в Києві, привітали. Ми є особистими друзями, друзями України. Ми завжди залишалися на боці українського народу через наш історичний досвід. Ми знаємо, що це є, коли ти перетворюєшся на об'єкт нападу противника. Ми маємо 50-річний досвід окупації. Ми чудово розуміємо, що за що ви зараз б'єтеся, за що ви зараз дієте. Ви б'єтеся за всю Європу, за весь вільний світ. Відтоді наш обов'язок полягає в тому, аби забезпечити вас всією необхідною допомогою, аби Україна перемогла. І так і має залишатись аж до перемоги України. І це обов'язок усіх демократичних країн, усього вільного світу. І ми в Латвії виступаємо сторонниками, ми просуваємо слова і позицію України, українського народу, аби разом ми могли б досягти перемоги. Перемоги не тільки для України, але й для усього вільного світу. Україна зараз є кандидатом на вступ до Європейського Союзу. І разом з Польщею ми просували цю позицію, тому що в лютому ще для багатьох європейських країн було, можливо, остаточно зрозуміло, що Україна має перетворитися на кандидата чи на члена Європейського Союзу, а разом ми переконали всіх членів Європейського Союзу, що Україна не тільки політично і культурно є членом європейської родини, але ви, Україна, ви належите також до Європейського Союзу, оскільки то є Союз. Союз вільних, демократичних країн. І зараз ми робимо усе можливе для того, щоб іти далі цим шляхом і забезпечити початок перемовин про вступ України до Європейського Союзу. Ми можемо допомогти нашим досвідом, як досягти цієї мети. Я впевнений, що цієї мети ми зможемо досягти дуже скоро, оскільки передумови і вимоги, які були поставлені Європейською комісією, переважно більшість з них вже виконана або буде виконана у найближче майбутнє. Відтоді наше завдання полягає в тому, щоб іти далі і розпочати переговірний процес. Взаємовідносини між Латвією та Україною є дуже тісними. Ми допомагаємо ветеранам з України в нашій країні. Ми допомагаємо з реабілітацією. Ми організували і продовжуємо організовувати літні табори для українських дітей
ветеранів для того, щоб ця гуманітарний напрямок наших взаємовідносин залишався дуже сильним. Крім того, це відображає наше співчуття, нашу допомогу українській боротьбі за свою свободу. Ми маємо особливі взаємовідносини з Чернігівською областю. Ми розпочали спеціальну програму для Чернігівської області для того, щоб допомогти із відбудовою деяких об'єктів, допомогти дітям повернутися до шкіл, аби забезпечити допомогу між нашими людьми і особливо зосередитись на Чернігівській області. Я ще раз хотів би відзначити, що Латвія дійсно є адвокатом України, просуває інтереси України в усьому світі і в Європі, і разом ми зможемо досягти дуже важливої мети української перемоги. Дякую дуже. Слово має прем'єр-міністр Республіки Польща Матеуш Моровецький. Дорогий пане президенте, дорогий Володимире, шановні пані та панове, спочатку така величезне зауваження, яке стосується стану справ на полі бою. Отже, Україна, українські збройні сили в дуже героїчній боротьбі, атаці, увійшли на кількадесят кілометрів вглиб між Харковом а Ізюмом. І я хотів би сердечно привітати пана президента і весь український народ і Збройні сили України такої ефективної офенсиви, щоб вона була такою, може не першою, але черговою ластівкою, сигналом того, що вже говорив президент Латвії, остаточної перемоги. Перемога має бути по боці України, бо якби, не дай Боже, відбулася перемога на умовах російських, то для Європи це була великий програш, не лише для України, для всієї Європи. Для всієї Європи це означало б велику поразку, не лише відсутність можливості захисту європейських цінностей, цих цінностей, за які бореться сьогодні Україна: воля, суверенітет, братерство, право до вільного життя. Ті всі цінності були б переможені, тому ми не допускаємо такої думки. Вітаємо вас з цією офенсивою, і тому Польща разом з Балтійськими країнами, Литвою, Польщею, Естонією, Чеською Республікою, ми є найбільш активними в Європейському Союзі у розмовах з Європейською комісією, щоб організувати з одного боку підтримку, фінансову підтримку для України, а з другого боку, якнайбільші дошкільні санкції для Росії. Ці санкції працюють щораз краще. Росія робить добру, погану посмішку до поганої гри. Але ці санкції будуть посилюватися, і бо вони будуть з кожним місяцем більш болісними для російської економіки. Ми мусимо витримати це. Ми намагаємося допомагати фінансову допомогу для України в Європейському Союзі, в Міжнародному валютному фонді, бо це може бути наступний план Путіна, план Кремля, план деяких тих, що не довіряють в Західній Європі, ті, які хочуть вже забути про це все, що відбувається в Україні, забути про це і мати це за собою. Хто б чого не хотів, але вони б хотіли повернутися до business as usual, щоб було так, як було. А ми знаємо, що немає повернення до минулого, до того, як було. Росія вживає всіх
всіх можливих економічних інструментів, як пістолету, який скерувала в до голови України, але також до голови багатьох європейських держав. І тому з цієї жахливої війни, з цієї хороброї, героїчної оборони, захисту, має народитися нова Європа. Європа також з Україною, як повноцінним членом Європейського Союзу. І Польща разом з нашими союзниками сильно закликає Європейську комісію до якнайшвидшого передання того, що ми вже обіцяли Україні в червні з боку Європейського Союзу, тобто 9 мільярдів євро. Це дуже важливо, щоб цей наступний план Кремля кинути на коліна Україну через відсутність фінансових засобів для України, а багата Європа, багаті Сполучені Штати Америки, вільний Захід, вільний світ мусять допомагати Україні в цій боротьбі. Польща завжди буде організувати цю допомогу. Я також хотів подякувати Володимирові, панові президентові, за його розуміння і за готовність продажу електроенергії з електростанцій в Хмельницькому до Польщі. Сьогодні, у зв'язку з ембарго на російське вугілля, ми стягаємо це вугілля з цілого світу, щоб не використовувати його в польських електростанціях. Нам був би потрібний електроенергія з України. І я від пана президента отримав запевнення, що це в короткому часі буде можливо. Це є оця допомога, яка нам також потрібна з вашого боку. Ми також розмовляли сьогодні про організацію спеціального хабу, який слугував би ремонтові військової техніки, навчанню з нашими німецькими, голландськими, українськими партнерами. Будемо будувати такий хаб, де польські фірми будуть також ремонтувати військову техніку, будуть на цьому заробляти, так, щоб всі були в цій співпраці відповідно доцінені. Ми розуміємо досконало ситуацію України, але сьогодні пан президент України показав, як прекрасно він розуміє нашу ситуацію, необхідність співпраці на багатьох площинах, також на економічній площині. Також, якщо йдеться про відбудову деяких інституцій суспільних, ми розмовляли з паном президентом на цю тему. Польські фірми будуть могти брати участь і будуть на цьому будувати свою силу, бізнес-силу, економічну свою силу. Я вірю, що Україна буде переможньою, що допомога у вигляді поставок озброєння, про це ми також розмовляли, але також організування фінансової допомоги, буде ця допомога буде ефективною для остаточної перемоги. Ця перемога має відбутися, тому що ми, вільні держави Європи, приймаючи Україну до Європейського Союзу, надіюся, вже незабаром на Раді Європейській будемо говорити про це найближчим часом, будемо говорити, як швидко Україна розпочне переговори про вступ до Європейського Союзу. Ми таким чином створюємо простір європейських цінностей. І цей простір європейських цінностей, волі, суверенітету, територіальної цілісності має бути збережена. І я вірю, що завдяки нашим спільним зусиллям, звичайно, жертовності України, крові українців, героїзму України, цей простір спільний наш буде захищений. Хай живе Україна, вільна Україна, хай живе Польща, хай живуть всі народи, які захищають свободу і кохають свободу.